Під час дії нульового розмитнення у Тернополі оформили 4700 автомобілів. У результаті державний бюджет недоотримав 540 мільйонів гривень, повідомив заступник начальника відділу тернопільської митниці Андрій Северин. Кількість транспортних засобів, які возяться громадянами, значно збільшилася в зв'язку з дією цього закону 2142. В основному громадянами ввозяться на митну територію України автомобілі середнього класу. Вартість коливається, в принципі, від 3 до 5-6 тисяч доларів. Щодня у тернопільській митниці оформляють близько 100 автомобілів, каже головний державний інспектор тернопільської митниці Павло Стародуб. Для цього потрібні договір купівлі-продажу, технічний паспорт, документ зняття з реєстрації, сертифікати відповідності. Основний алгоритм оформлення транспортних засобів – це подача декларантом декларації до нас в базу. Ми приймаємо декларацію до роботи, перевіряємо товаросупровідні документи, на підставі яких оформляється і подається декларація, чи є відповідні документи для оформлення самого транспортного засобу. І оформляємо в звичному режимі. Як зазначив Павло Стародуб, нульове розмитнення діятиме до завершення воєнного стану в Україні. У цей період громадяни звільняються від сплати мита, ПДВ та акцизу. За його словами, від 24 березня не оподатковуються митними платежами легкові автомобілі, кузови до них, причепи, мотоцикли, а також транспортні засоби для перевезення більше 10 осіб, автомобілі для перевезення вантажів. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.